Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи дивіться далі. Сьогодні день пам'яті жертв Голокосту. Резолюцію про затвердження цієї дати ухвалила у 2005 році Генеральна асамблея ООН. 27 січня обрали не випадково, адже саме цього дня звільнили табір смерті Освенцім. Науковці говорять, Голокост став поворотним моментом в історії, який спонукав світ сказати більше ніколи. Пам'ятати про злочини минулого і стежити за тим, щоб вони не повторилися в майбутньому. В Україні Голокост вирізнявся особливою жорстокістю. Розстріли відбувалися поруч із населеними пунктами. Фактично на очах місцевих жителів. Епіцентром знищення євреїв під час Другої світової війни стало урочище Бабин Яр. Заходи до Дня пам'яті жертв Голокосту проходять по всій країні щорічно. Євробляхерів знову штрафуватимуть. Така новина сколихнула власників автівок на іноземних номерах. Поліція отримала доступ до електронної бази митників. Поки система працює в тестовому режимі на Харківщині. У планах запустити її по всій Україні. Раніше копи могли гальмувати євробляхерів тільки за порушення правил дорожнього руху, а працівники митниці карати за відсутність держзнаків. Тепер поліція зможе зупиняти автівки на іноземних номерах і для перевірки. Карати будуть, якщо розмитнення прострочене та якщо за кермом не той, хто ввіз автівку в Україну. Це зараз Сергій Сенчишин їздить на автівці із українськими номерами. Але, каже, починати довелося із євробляхи. Фіат Добло для роботи мені був дуже потрібен. Я купував за 2000 доларів і експлуатував його протягом 2 років. І так довелося, бо така була ситуація. Була можливість купити тільки євробляху для того, щоб годувати сім'ю. Була потреба. Відтак, каже чоловік, українець, який нашкріп на євробляху 1,5-2 тисячі доларів, не може платити 3 за її розмитнення. Тож євробляхери вимагають від влади, аби воно було не більшим, ніж 30% від вартості авто. Втім, досі їх лише лякають штрафами. Вбиває чоловіка, і ми прибиваємо на місце, стоїть машина, євробляхи є, машина є, а чоловіка внутрі ні. Хто збив, хто за рулем, хто відповідальний, ніхто не знає. Это нарушает закон Украины. Поэтому, если в автомобиле не существует переходной регистрации, то есть как транзитная, например, закреплена с таким-то человеком, и он просрочил все сроки регистрации, такие машины будут выявляться, и они будут отправляться на штрафплощадку. Відтак поліція отримала доступ до електронної бази митників, аби виявляти євробляхи, зупиняти їх та штрафувати. Поки систему тестують на Харківщині, невдовзі збираються запустити її по всій Україні. Перший штраф – 8,5 тисяч гривень, другий – 17 тисяч. Євробляхери Дніпра такою перспективою обурені. Максим Гулега їздить на євробляхі. Каже, купив її за 1,5 тисячі доларів і платити за її розмитнення вдвічі більше не збирається. Мені не тільки складно заплатити. Це несправедливо платити таку суму, якщо вона стоїть, коштує дешевше. На Дніпропетровщині приблизно 2 тисячі власників євроблях, каже керівник громадської організації «Автоєвросила». Говорить, за доступне розмитнення борються з 2015 року. Нині теж налаштовані рішуче. Ми слідимо за ситуацією, в курсі, проводили збори, ми в курсі подій в Харкові, що там вже штрафують людей. Ми готуємося оспаривать все эти постановления в судах, потому что мы считаем, что они во многих степени полиция превышает свои служебные полномочия, потому что в первую очередь это не полномочия полиции разбираться в таможенных режимах ввозов тех или иных автомобилей. Почнуть штрафувати на Дніпропетровщині, місцеві євробляхери ще й мітингуватимуть, говорить Олександр Максименко. Проте нині у Верховній Раді їм дали ще одну відстрочку. Автівки, які в'їхали в Україну до кінця 2020 року, можна буде розмитнити за ставкою, яка не перевищуватиме 1000 євро. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Капає з кондиціонера – штраф. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонує штрафувати українців через конденсат, що стікає з кондиціонерів на перехожих, балкони, асфальт та дахи сусідніх будинків. Депутати кажуть, мета документу – забезпечити чистоту довкілля та запобігти порушенню прав інших людей. Як законопроєкт ухвалять, несумлінним власникам кондиціонерів доведеться викласти з гаманця 1700 гривень. За повторне порушення – вдвічі більше – 3400 гривень. Конденсат з кондиціонерів пропонується виводити через зливову чи побутову каналізацію або ж спеціальні резервуари. У разі схвалення законопроєкту він набере чинності вже 1 червня 2021 року.
COVID-19 перетнув позначку в 100 мільйонів і продовжує ширитися світом. Понад 2 мільйони людей на ранок 27 січня померли від коронавірусної інфекції. Це дані Worldometer. Лідери за кількістю випадків – Америка, Індія, Бразилія, Росія і Великобританія. Україна в загальній статистиці посідає 17 місце. Однак за попередню добу, зазначив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, в країні різко збільшився добовий приріст нових захворілих. Найбільше нових випадків у Київській, Харківській, Львівській, Запорізькій областях та столиці. В той же час, повідомив очільник МОЗ, Україна отримала першу партію ПЛР-тестів, закуплених коштом Світового банку. Ми вже отримали від ЮНІСЕФ 1,2 мільйона ПЛР-тестів для діагностики COVID-19. Вони всі виробництва Великої Британії. Зараз вони знаходяться на Укрвакцині і будемо далі їх відповідно розподіляти між нашими лабораторними центрами. Плюс 188. Стільки хворих на ковід виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. За даними обласного лабораторного центру, найбільше випадків у Дніпрі та Кривому Розі. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області трохи більше 27%. Ситуація, кажуть медики, не така загрозлива, як була на початку пандемії. Однак радіти ще зарано. У регіоні щодня знов діагностують більше випадків, ніж напередодні. Крім того, коронавірус – підступна хвороба. Навіть перенесення недуги у легкій формі загрожує важкими ускладненнями. Якщо ураження легень понад 60% і людину переводять на ШВЛ, чим завершиться лікування, не спрогнозувати, підкреслюють медики. Навіть після легкого лікування COVID-інфекції ми стикаємося з великими проблемами. Зачастую це міокардити, болі в суставах, проблеми із психологічним состоянням. І багато людей чувствують слабкість. І от тут дуже важливо, щоб всі ті люди, які переболіли коронавирусной инфекцией, могли получить необходимое лечение и реабилитацию. Чтобы получить иммунитет, надо или переболеть, или сделать вакцину. Культурне життя повертається до Дніпра після двотижневої паузи. Відкрили свої двері театри, кінотеатри та музеї. Проводити дозвілля там можна з обов'язковим врахуванням карантинних правил. Для безпеки відвідувачів, кажуть у закладах, ще спочатку обмежень розробили систему дезінфекції. За цей час у театрах та музеях готували прем'єри, а в кінотеатрах презентують дві прем'єри вітчизняного кіновиробництва. Єдина комунікація, яку ми тримали, це через соціальні мережі, анонсували наступні прем'єри, які мають відбутися вже з сьогоднішнього дня. Наприклад, стартує дві українські стрічки, тому запрошую всіх до кінотеатрів «Все буде ок» та «Межа часу». Запрошую обов'язково приходити, підтримати культуру. Все дотримано згідно санітарних норм, як і було до карантину. Ми готуємо нові вистави, але от такі проблеми з нашим глядачем, якого ми постійно кажемо, приходьте до нас, підтримуйте, підтримуйте культуру. Ми плануємо вже з п'ятниці, будемо грати останні вистави січня, і вже лютий, і березень, вже все розплановано. Очікуємо, що глядач до нас прийде. Антарктичний ювілей. Цього року українській станції «Академік Вернадський» виповнюється 25 років. Наукова база існувала з 1947-го, однак тоді була під британським прапором та носила назву «Фарадей». Пізніше британці віддали станцію українським вченим, а ті успішно провели на ній 25 експедицій. Нині учасник найпершої Сергій Гордієнко планує відзначити ювілей пішим походом. Маршрут Дніпро-Київ, Київ-Дніпро. На подорож йому знадобиться десь 2 місяці. Таким чином, каже мандрівник, хоче привернути увагу до української науки та розповісти українцям про діяльність станції. В першу чергу, це, звісно, пропаганда научної діяльності України. Це дуже важливо, чому? Тому що про це говорять в меншій степені. На це фактично совершенно не виділяються средства. А наука – це основа виживання цивілізації в будь-якому випадку. Антарктичні дослідження дуже важливі. Ви знаєте, що в будь-який момент мы можем потерять очень многие запасы, те, которые давала нам Земля. Это и нефть, и вода, и так далее. Антарктида – это последняя точка отсчета. Это именно тот регион, который может нас на какое-то время прокормить.
Українка – найкраща у світі. Альона Шостко перемогла в престижному європейському конкурсі ілюстрацій. Вона отримала золото в номінації «Книжкова ілюстрація» за видавничий проєкт «Ці дивовижні українці». Ілюстроване видання розповідає про українську історію та культуру, а також про науку, революції, свята і сусідні народи. Ця книга – частина масштабного проєкту, до якого входять ще інтерактивна онлайн-платформа. Книга була видана за підтримки Українського культурного фонду. Це всі новини на цю годину. Не перемикайте. Далі у випуску Юлія Сирота і програма «Фреш». Ви дізнаєтеся, як правильно стригти собак. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і хай щастить!